Вчора близько 10-ї години вечора на розі Троїцької та Катерининської зіткнулися тролейбус з легковим авто. Удар був такої сили, що електротранспорт відкинуло на два поруч припарковані автомобілі і винесло на тротуар. Механічних ушкоджень завдано чотирьом транспортним засобам. Сьомий тролейбус піддався удару легковика Hyundai, який, зі слів очевидців, рухався на заборонений сигнал світлофора. Незважаючи на потужне зіткнення, водії обох транспортних засобів залишилися в живих. У власника Hyundai пошкодження ніг. Його доставили до лікарні. Водій тролейбуса не постраждав. У момент аварії громадський транспорт їхав у депо без пасажирів.